Унаслідок паводків, які пройшли минулого тижня у Рахівському районі, наразі у селищі Ясіня спостерігаються суви ґрунтів. Найнебезпечнішим зараз є сув гори в урочищі Ропша. Я там був на тій площадці у суботу. На превеликий жаль, зміни значні у гіршу сторону. Накопичується вода, робиться штучне озеро, падуть дерева. Там ніколи не було в житті жодних рубок, то все поле, і ліс усе й стоїть, але внаслідок тих ерозійних процесів смереки падуть і загрожують потокам дорогу, а потоки їх підмивають далі, і там розколені в землі. Людей, чиї будинки знаходяться на тій горі, вже довелося евакуювати. Менесники там рано, в обід і ввечір, і вони фактують, що створюється нове озеро, котре переміщає по схилі гори споруди Сойчака Івана. Нами було обстежено дану ділянку, було підтверджено, що да, дійсно відбувається сув ґрунту, на якій знаходиться один житловий будинок і несе загрозу руйнування житловому будинку. Нами було прийнято рішення негайне відселення мешканців, яких там проживали. 28 числа цього ж місяця пішло ускладнення даної ситуації, і ми відселили ще один житловий будинок. Про всі наслідки паводків говорити зарано, адже ерозійні процеси і досі тривають. Процеси йдуть далі. Ерозійні процеси ґрунтів і суви, і також підмив опорних стінок, бо вода лише відходить. То на 6-7 день, коли вода спаде до мінімуму, тоді можеш фіксувати, що вже більше обвалів нема, нема просідань підпірних стінок. Вода ще не відійшла і дотепер. Вчора був дощ, сьогодні дощ. Наразі ж очікують на висновки геологів, які встановлять усю масштабність проблеми та варіанти її вирішення. Постійно під контролем тримають ситуацію служби ДСНС.